Женя Полівода панічно боїться мух, тому вирішив знайти дієвий спосіб їх позбутися. Марина Шевченко кипкує жененого боягузтва, але їй надокучили мухи на кухні, тому шукає органічні способи боротьби. Вони поставили перед собою завдання – позбутися мух без хімічних спреїв і мухобійок. Тому протестують 4 найпопулярніших способи з інтернету. Мухи, вони атакують мою кухню! Завтра у нас свято, День Конституції, а мої родичі приперли мені 3 відра черешні. Буду я завтра компотики варити, варення, і все нічого. Але ж ніякі хімічні спреї я не можу використовувати. У мене маленька дитина. Стрічки липкі, на них липну я, але не мухи. Тому я погодилася протестувати народні методи з інтернету, які мають допомогти позбутися мух, а знайшов Женька Полівода. Хай Бог мило, Жень. Тишина, спокойствие. Для того, чтобы бороться с мухами, нужно и думать, как муха. Муха, муха, цикатуха, позолоченное брюхо. В реальной жизни мухи – это сущий ад. Села муха на варенье, вот и все, дизентерия. Они ищут возможность покушать и размножиться. Основываясь на этих знаниях, я и отобрал в интернете способы борьбы. Крылья – бомба, але ж це лабораторія. І ти маєш надягти рукавички і маєш надягти халата. Ну, можна оставить хоча б ці? Давай. У мене на них реальная фобия. Как-то я отдыхал на Азовском море, я остановился в маленьком уютном домике, где было куча-куча мух. Днем палящее солнце, у меня бледная кожа, поэтому я не выхожу на пляж загорать. Решил придремнуть, поспать. Ага. Так хорошо было. Я понимаю, что у меня в ушной раковине что-то булькотить. Я давай-давай, у меня тут муха была. Ты понимаешь или нет? Я еще месяц был в состоянии шока, у меня было такое ощущение, что у меня они личинки там оставили. В пятницу еду на море с друзьями, хочу найти идеальный способ, как от мух защититься, чтобы они мне никуда больше не залезли. Поэтому я очень заинтересован, чтобы мы протестировали. Знаю, что мухи летят на запах, не только неприятный, но и на сладкий и фруктовый. Сначала мы испытаем ловушки, из которых мухи не должны выбраться. Затем мы перейдем к двум методам-отпугивателям. Итак, для чистоты эксперименту у нас есть скляный бокс, 4 банки, в каждой по 10 мух. Ой, Марина! Давай, что подавать? Диктуй. Первый метод. Нам понадобятся такие компоненты. Баночка пол-литровая, 50 мл уксуса, столовый, но желательно яблочный. Yeah. Яблочко, капля моющего средства для мытья посуды. Явно не жадно, прям мне целый флакон. Еще нам понадобится пищевая пленочка и сразу же зубочистка. Наливаем 50 мл яблочного уксуса. Это 2 столовых ложки. Что мне нравится, все методы дешевые. Добавляем моющего средства. Капельку. Капельку. И немножко мы взбалтыхаем, чтобы они присосками своими, своими лапками на поверхности как бы не смогли удержаться. Вот такое вот болотце. И муха там, да, погрязная такая? Да, как в болоте, да. Кроме того, что их манит и яблочный уксус, мы добавляем сочный фрукт, яблоко, на дно. То есть это для них приманка. Также можно, допустим, сырое мясо кусочек. Мы должны замотать пищевой пленкой горлышко нашей стеклянной баночки. Давай, Женька. И на поверхности пленки продырявливаем. Угу. Дырочки у нас мають бути такі, щоб мушка туда пролізла, але назад вона вже не вилетить. Чуть меньше, чем горошек. Первый метод и готов. Перевіримо, який буде більш дієвий. Да. Мы чуть позже его протестируем. Другий. Мені треба диск, мед, 2 чайних ложечки. Нам треба намастити цей диск, як обіцяють в інтернеті, що запах меду буде манити муху. Диск у нас блищить, а мушки теж це люблять. Ось так це виглядає. Теоретично муха має прилипнути сюди, так? І бац! Господи. І все, немає. Але це теоретично. Побачимо. Женя, знімаємо кришу. Тепер кладемо пастки. Тепер головне. Марина, це все ти сама. Ні, Женя, ні, я тебе говорю, фобія. Женя, став, я зараз вилікую тобі всі фобії міра. Не гидуй, став. В
кожній з цих банок по 10 мух. А зараз ми подивимось, який з цих двох методів спрацює. Маємо їх випустити? Ой, Маріна, можеш ти сама? Некоторые мухи кусаются. Есть мухи, похожие на комнатных, но с жестким окончанием на хоботе, которым они прокалывают кожу человека, впрыскивают слюну в рану и сосут кровь. У меня от таких укусов жуткая аллергия. Кожа сразу печет и болит. О, какая реакция у меня, бачишь? Засекаем. Через 15 хвилин мы маємо перевірити, наскільки вони дієві чи ні. Добре. Тю, ніхто не лізе в мою мишоловку. Що тут у нас? У мене три. Тебе... За 15 хвилин три штуки. Ну, мені що ти тут непонятно. А ну там... давай, відчиняй, подивимося. В смислі відкривай, Маріна, очнісь, я їх боюсь. Женя, я ще тобі посрався, там той дерев'яшка. Ти, щас мене мені покусають, у мене зуд буде ужасний. Чи... Да на, все тобі... Маріна! Закрить! Боже! Ой, мене зараз вона полізе, дивись, мене що тут лізе? Іди сюди! Маріна! Вдихай! Доставай! Ой, Маріна! Так, у мене іменно огонь. Фу! А у тебе три штучки словлі. Я знаю. Ми можемо диск і підвісити, так? І можемо покласти, і не буде нічого в мене висіти. Мед сработал как клей. А у мене, може, всі 10. Тому що вони, може, за яблочками скриваються. Візьми у мову, пухенцетно. Може, вони на дні? Ага. Ні, ні одної. Хоч би одна потрапила. А ну я зараз, може, присмотрюсь, подожди. Жодної не. Кажется, запах уксуса їх, наоборот, испугал. Вранье, а не метод. Вердикт виносимо. Цей метод не працює. Не переводьте продукти, не вещи. Метод з диском працює. Не гаєм час і... Перейдем к двум методам-отпугивателям. Хоть людей мухи особо і не бояться, они все-таки трусливы. Шарахаються от паутины пауков, а также бояться запахов некоторых растений. На эти мушиные фобии и нацелены отпугиватели. Для первого метода отпугиватель нам понадобятся такие компоненты. Квіти піжма. Олія, яка є в квітах і в стеблах піжма, викликає потім параліч у мухи. Я навіть читав, що піжмою м'ясо посипають, щоб вони на нього не садились. Нам потрібен ще плотний картон. Так. Затем клей. Ступка нам понадобиться перебить это все. Двухсторонний скотч. Так. Ми маємо зробити такі смужки. Як ленточки своєго ну, роду, ленточки, так. Угу. Цей папір нам треба змастити клеєм. Квіти піжми ми потовчемо в ступці і зверху щільно засипемо. Ми купили звичайну упаковочку, яка в аптеці коштує 10-15 гривень. Этот отпугиватель вешают вокруг окон и дверей. У нас нема тут ни вікон, ни дверей, тому ми біля нашого отвіру знизу, зверху почепимо смужку і подивимося, примане чи відлякає вона мух, що буде з цього. Я спеціально вибрав голубу полоску, так як знаю, що опитні путешественники беруть з собою палатки синього цвіта, щоб відпугивати мух. В эту сторону они должны перелететь или не должны? Или не перелететь. Залишилося запустити мух и закрыти. Так Женя, понимаю, это делаешь ты. Я люблю контролировать процесс. Я не трус, но я боюсь, да? Добре. А ты зачинишь, так? Да. Марина. Марина, дивись, вони по шву ходять. Дивись. Вот. Да. Чи відлякувач, чи приманювач. Так, Женя, ховайся від серцевого нападу подалі. Я випускаю мух! Ой! Маріна, ти мене іспугала, мене аж очки випали. Летіть, мушки! Дуже сильний запах, і на них да. не діє. Метод з піжмою – вранье. Даже голубая полоска не помогла. Але в нас є ще один метод. Следующий способ отпугивать мух – это пакет с водой. Этому методу я не нашел научного объяснения. Но Эктор рассказывал, что у них в Колумбии так от всех насекомых продукты спасают. У нас навіть у продуктових магазинах висять пакетики з водою над продуктами. Бо ми віримо, якщо залетить муха,
Вона побачить у цьому пакетику своє відображення, злякається і полетить геть, повірте мені. Це правда. І це працює. Понадобляться такі компоненти. Прозрачний пакет, затем двохсторонній скотч. Так, доставай свою копілку, мелочь мені нужна. Вода. І фонарик. Женечка, пакет. Клади денюжку. Мухи готовы рисковать, когда чуют еду, но пауков и паутин боятся до смерти. В их восприятии це паутина и хижаки, там вот эти вот пауки. Не знаю. Воды на 1/3, чтобы у нас пакет не разорвался, не лопнул, как мильный пузырь. Мы маємо обмотати скотчем цей пакет так, щоб зафіксувати його на вікні або на дверях. Прикріпимо на цей отвір. Благословляем на успех. Женя? Ну все, з Богом як все, а де мухи? Так, Мариночка, давай я, позволь мені це зробити. Ну я вже з тобою тестирую не один метод. Могу подрабатывать психологом. Я окончательно понял, как действуют мухи и как их побороть. Что же не безнадежный? Ну все, Господи, благослови. Марина, закрывай. Ты ваша Жиляна, не бачат там павутиння и павуки? Я считаю, да, понимаешь, они сами по себе, в них структура якась. Це прикол. Недоразвита, поэтому они думают, что это вот... І що, так все просто? Да. Лучик же ж, он як сонячний зайчик, туди-сюди. Будемо трошки підсвічувати, щоб імітувати, що це сонечко світе. Це діє. Я же тебе говорил, похоже на паутину. Я щось вважала, що той метод буде більш дієвий. Да. Але ти дивись, на цей менше летять. Не так сталося, як гадалось. Поэтому, коли будеш видіти мух, жонглируй мелочью, і вони к тебе не підлетять і не укусять. І так, Женя, що ми бачимо? А бачимо те, що в першому випадку у нас працював другий метод, це що? Мед. В іншому випадку у нас працювала водичка і монетки. Відлякувач номер 2 спрацював. Які ми молодці з тобою. Мені кажеться, що я вже готов їхати на море. Мариночка, я надіюсь, ми допомогли не тільки собі, але й зрителям знайти самый действенный, эффективный метод борьбы с мухами. Використовуйте наши методы с задоволенням. А я пішла варить варення. А я буду его есть. И собирать чемодан.